Підписуйтесь ми на каналі Леді Марія. Так, привіт, друзі. І ось продовжуємо нашу подорож у місті Реджайна. Сьогодні свято в Канаді, 1 липня, День Канади, та якби ніби День Незалежності Канади. І ми приїхали в класне крутяцьке місце, яке називається Get Air Trampoline Park. Ми приїхали на батути з Марійкою. І ось ми зараз заходимо на батути. Марій, наші друзі хочуть подивитися на тебе, доця. Ой, Марійка, яка сильна. Зараз ми тут зайдемо. Вона розуться. Thank you very much. Розуваємось. Давай, знімай свої шузи, сандальбет. Thank you.
Thank you.